На таких розбратах не будуються реформи, не будується становлення і розвиток, розквіт держави. Нам говорять, що це є дорога до миру. Ми всі хочемо миру більше, ніж збереження свого власного життя. А чи є це дорога до миру? Це головне. Прийняття закону в цьому залі про особливий статус Донецької і Луганської області, проти якого «Батьківщина» послідовно голосувала проти, після того Іловайський котел. Зараз нам говорили, що передайте цю Конституцію в Конституційний суд, і у нас розпочнеться мир очікуваний і омріяний. Але після того ми бачимо заяви Міністерства оборони України і ОБСЄ про найбільші агресивні дії, які були з часу початку війни. Це не дорога до миру. І це не дорога до децентралізації. Це, на жаль, діаметрально інший процес, який вводить нас в оману, який примушує нас втрачати території. У когось є сумніви, що в геополітичних кулуарах домовлено про прийняття цієї конституції з Росією. Сумнівів немає.